Москву! Та збирайте речі, їдьте до холєри! Москву! Та збирайте речі, їдьте в Москву! Москву! Їдьте до холєри! Москву! Їдьте в Москву! Скажіть, будь ласка, щодо Георгіївської стрічки, щодо блокування найпопулярніших інтернет-ресурсів, ми хіба зможемо досягти миру? Тільки що ми прослухали художній свист агента ФСБ Нестора Кутузова. П'ята колона, послухайте. Їдьте в Москву! Москву! Та збирайте речі, їдьте до холєри! Москву! Та збирайте речі, їдьте в Москву! Москву! Їдьте в Москву! Їдьте до холєри! Дивіться в контакті! Беріть ці стрічки георгіївські, засуньте собі в дупу, підпаліть і стрибніть 9-го поверху!